Управління капітального будівництва Сумської облдержадміністрації забезпечує реалізацію державної політики в галузі будівництва на території Сумської області. Сьогодні, говорять фахівці, держава приділяє значну увагу галузі охорони здоров'я, тому більшість проєктів, які УКБ реалізує в області, в рамках програми доступності медицини на селі. Саме реформа первинної ланки охорони здоров'я дала можливість отримати сучасні медичні заклади в глибинці. Затверджена спроможна мережа, є типовий проєкт, залучені кошти місцеві і держави. Тож незабаром громади матимуть нові амбулаторії. На Сумщині заплановано зведення 13 таких сучасних медзакладів. У нас вже 12 амбулаторій, скажімо так, в роботі. 13-та амбулаторія у нас трішки відстає, але там проєктні роботи вже у нас здійснюються, виконуються. От, по 10 амбулаторіях вже будівельні роботи ведуться. Дві амбулаторії у нас, яких там були, ну, по всіх проведені тендери, ну, крім тієї по Чернечі Слободі, проведені тендери, підрядники визначені, поукладені договори. Ну, по 10, вже я сказав, вже розпочаті роботи. По двох амбулаторіях ще у нас вони були останні тендери, пройшли ще, тільки вклали договори, ще отримуємо, реєструємо дозвільні документи в Державній архітектурній інспекції. І також вже найближчим днями будуть розпочаті також там роботи. Виконуємо таке серйозне доручення, скажімо так, і обласної адміністрації, і на рівні держави, все це на рівні Міністерства регіонального розвитку, все контролюється, все виконується згідно їхніх рекомендацій, які були розроблені Міністерством охорони здоров'я та Міністерством регіонального розвитку. Ну, поки що у нас все виходить. Бездрицька громада одна з перших підготувала документи, а відтак отримала фінансування і почала будівельні роботи. Для нас настільки нагальне питання було. Була в нас амбулаторія, який більше 100 років. Що стосується приміщення, ну, є така, знаєте, прислів'я таке, скільки бабу не красть, вона дівкою не стане. Так і у нас все приміщення амбулаторії. Тому дякувати програмі уряду, да? От, що по Україні ряд таких амбулаторій будується. Ще 2,5 місяці тому тут, в центрі села, поряд зі школою та дитячим садочком, було порожньо. А вже незабаром тут постане сучасна амбулаторія з лабораторією та кабінетом щеплень загальною площею 220 квадратних метрів. По нашій амбулаторії виконано перекриття, виконано антисептування, вже прокладаються електромережі, також виконується трубопровід під кондиціювання. Вже починаємо утеплювати стіни зовнішні і також починаємо виконувати внутрішні стіни. Виконано вже, ми бачимо, що заповнені віконні прорізи, так? А також зовнішні дверні прорізи вже встановлені. В відсотках обсяг робіт на даний час вже виконано, ну, відсотків 30 вже є. Коли закінчимо? 30. Коли здамо? Коли перші пацієнти зможуть отримувати послугу? Ну, кінець заплановано, да, на кінець травня заплановано у нас, да. Тобто, ну, є. В принципі, ми тут так в терміни вкладатися. Сьогодні, говорить перший заступник голови обласної державної адміністрації, вся команда працює, аби в стислі терміни побудувати амбулаторії. Реформа децентралізації, вона сама ідея і суть полягає в тому, щоб наблизити послугу до людей, для того, щоб ближче стали всі ті послуги, які раніше надавалися на якомусь іншому рівні, щоб вони були в самому населеному пункті, саме в їх громаді. І амбулаторії – це як один з елементів реформування сьогодні країни, тому що сьогодні реформується і новий освітній простір, ми бачимо нові українські школи, да, і ті перетворення, які відбуваються в Сумській області. Сьогодні реформується первинна ланка медицини, за нею буде на черзі і вторинний рівень спеціалізованої допомоги. Тому я думаю, що результати можна побачити наочно. Вартість різноманітна цих об'єктів в залежності від їх конфігурації. В принципі, проекти типові. Є проекти, скажімо так, на 3 лікарів, є проекти на 7 лікарів. В залежності від цього вона варіюється там, ну, приблизно десь в межах 6,5 мільйонів гривень. Семитисячна Степанівська громада теж в очікуванні новобудови. Тут амбулаторія більша, в ній працюватимуть 4 лікарі. Селищна громада вклала 1 200 000 гривень своїх коштів та отримала підтримку від держави, адже вартість робіт перевищує 9 мільйонів. Ні, ми хіба що могли відремонтувати, і то, можливо, не так уже якісно, існуючу амбулаторію, вік якої вже понад 100 років, самої будівлі. А нову ми не побудували. Таких коштів у нас вільних немає. На жаль, але держава, підтримуючи об'єднані громади, підтримуючи їхній розвиток, надає таку можливість, і ми її використали. В цьому приміщенні тут буде зроблено все для того, щоб
мами з дітками, коли приходять, вони отримали відповідні не тільки консультації, а й терапевтичні послуги тих лікарів, які будуть приймати. Це буде зручно і місцевим нашим мешканцям, тому що амбулаторія знаходиться зараз, ми бачимо, на трасі, на в'їзді у практично нашого селища, на трасі, яке має сполучення з усіма населеними пунктами. Це буде задоволення всієї громади, тому що наближення послуг до людей, воно зробить якіснішим і нашу медицину, буде сприяти розвитку первинки в нашій громаді, а також надасть кваліфіковані можливості самим лікарям. За підсумками тендеру, будівельні роботи в області проводять Полтавська, Харківська і три сумських компанії. Підрядники говорять, проекти цікаві, а головне – функціональні. Для нас любой проект строительства интересен, тем более, когда он идет нестандартным. А такое строительство, каркасное здание деревянное, давно как бы и не было таких проектов. Это впервые за последние, наверное, лет 5-6, это точно. Предусмотрено деревянный каркас с утеплителем 200-ки. Сам конструктив здания, я думаю, оно будет теплое. Своя автономная котельная. Все технологии по минеральным ватам, они соблюдены, заложены именно те, которые на сегодняшний день применяются в строительстве. Поэтому, я думаю, заказчик и, скажем так, эксплуатирующая организация будут довольны. Вся спроможна мережа повинна відповідати табелю оснащення і працювати за проектом телемедицини. Крім цього, мати автомобіль. Ми розділили, скажімо так, зобов'язання, свою частину взяли місцеві бюджети, тобто відведення земельних ділянок, комунікації, благоустрій території, це було покладено на місцеві бюджети, на території, яких будуються. І таким чином також визначалися пріоритети, де будувати самі нові амбулаторії. Там, де керівництво виявило бажання, там, де керівництво працює і готове співпрацювати в цьому напрямку, там були визначені, будуються зараз амбулаторії. Все інше фінансується з державного бюджету. Є чіткий перелік обладнання, яке повинно бути в амбулаторії. Є проєкт телемедицини. Зараз ми активно працюємо над мережею інтернет для того, щоб у всіх населених пунктах, де є базові амбулаторії, був інтернет для того, щоб запровадити потім систему телемедицини. Всі ці 13 амбулаторій будуть також забезпечені автомобілями, тобто сімейний лікар буде з авто, яке зможе пересуватися відповідно по сільській місцевості, це буде позашляховики. Тендер вже проведений, переможці визначені. Я думаю, що найближчим часом ці автомобілі будуть поставлені в Сумську область, і ми також зможемо їх показати і скажімо так, закінчення будівництва амбулаторії, яке якраз повинно співпасти з тим, з поставкою цих автомобілів. Амбулаторії в Безрику та Степанівці запрацюють вже на початку літа. Роботу по решті 11 мають завершити до осені. Загалом в роботі управління капітального будівництва 32 об'єкти. Левова частка з них – медичні заклади. На цей рік у нас є ще проєкт по добудові обласної лікарні, це ПК 18, де планувався птихдиспансер, воно було передано обласній лікарні. Там вже перші дві черги, перша і друга вже завершені, введені вони в експлуатацію. На сьогоднішній день ведеться будівництво, виконується по другій черзі. Там загальна вартість близько 78 мільйонів. Там подані вже у нас розроблений інвестиційний проєкт, буде фінансуватись також залученням знову ж державних коштів, Державного фонду регіонального розвитку. На сьогоднішній день там надійшли тільки з області у нас кошти, ще там на розгляді повинні надійти з держави ще кошти, в цьому році ми повинні завершити. На подальше ще в нас є, розробляється також по цій лікарні проєкт, який буде передбачатися, там великий хірургічний корпус 9-поверховий. Ну, Охтирська центральна лікарня у нас ще, зараз вже там практично роботи були завершені ще в минулому році, ну, в зв'язку з, скажімо так, несприятливими погодними умовами, там зовнішні роботи по фасадам, вони не були довиконані. На сьогоднішній день зараз буде у нас надійне фінансування. Ми завершимо ці роботи, вже на сьогоднішній день ми можемо його вводити в експлуатацію без цих фасадів. Уже зараз ми подали заяву в ДАБІ. В Степанівці управління капітального будівництва виступило замовникам оновлення тубдиспансеру. Обсяг робіт – до 6 мільйонів гривень. Решта проєктів – по державній програмі створення нових українських шкіл. В минулому році ми вже ввели в експлуатацію першу частину по Хотінській школі. На сьогоднішній день вже
У нас також там з залученням Державного фонду регіонального розвитку коштів проводиться. На сьогодні проєкти є, розроблені. Також очікуємо надходження державних коштів. Будемо проводити тендери, також будемо закупівлі, будемо будувати. Краснопільська школа, також у нас перший етап, у нас вже завершений в минулому році. Ну і як повторюється, нам фасади у нас недобудовані, трішки залишилися. Теж ми їх доведемо до ума, добудуємо. І по другому етапу по Краснопіллю, у нас вже він було начато процес ще в минулому році, там і тендер вже проведений, вже підрядник є, роботи вже там по другому етапу вже навіть початі виконуються. Ну, Недригалівська школа ще у нас там перший, по першому етапу були замовниками Недригалів, школа були, вони виконували, а по другому етапу визначили нас замовником. Також тут будуть залучатися державні кошти, Державний фонд регіонального розвитку. Так само вже проєкт поданий на погодженні. Очікуємо, коли буде у нас фінансування, також будемо проводити закупівлі, будемо виконувати роботи.